Сепсис та септичний шок, а також здійснення цільової реанімації. Розпочнемо з основних принципів роботи при сепсису, і першим з яких є вчасне розпізнавання пацієнтів із сепсисом та септичним шоком. Тобто для встановлення діагнозу і розпізнавання необхідно документувати інфекцію. Це не обов'язково може бути бактеріальна інфекція, може бути в тому числі вірусна інфекція. Не обов'язково вона може бути підтверджена для встановлення діагнозу достатньо підозру на інфекцію. Вона повинна бути скоріше гострою інфекцією. І слід визначати дисфункцію органів, тобто виявляти. Пацієнтів, в яких є дисфункція одного, двох або декілька органів, і відповідно, передусім, це дисфункція серцево-судинної системи, що проявляється артеріальною гіпотензією та гіпоперфузією, а вторинна дисфункція печінки, нирок, зниження свідомості. Або респіраторний дистрес-синдром, який є фактично дуже частим наслідком сепсису та септичним шоком, вже йде вторинно до, щодо дисфункції серцево-судинної системи. Другим принципом це є введення антимікробних препаратів протягом. Першої години з моменту а, діагностики а, сепсису. І на цьому ми а, зупинимось, а, як це робити при вірусних інфекціях, які є там, в принципі, це, зупинимось детальніше. Третім принципом це є здійснення цілеспрямованої, цільової, рідинної ресусцитації. Тобто сепсисі – це Передусім, підтримання функцій серцево-судинної системи, і застосування додаткових заходів, які допомагають вирішенню цієї проблеми. Ну і в подальшому вагомі, принципи принципі, це є впровадження такого документація інфекції, документація порушень і запровадження моніторингу в. І інтерпретація його результатів, крім того, організаційно вкрай важливо на рівні закладу охорони здоров'я впроваджувати критерії ефективності і критерії якості на надання допомоги при сепсисом або критерії впровадження окремих рекомендацій, які англійською мовою об'єднуються під словом «bundles». Отже, основний висновок: як тільки ви запідозрили сепсис чи септичний шок, отже, час пішов. Серед е, заходів допомоги ключовим на початку є встановлення надійного венозного доступу, і е, для начальної рідинної ресурситації це не обов'язково повинна бути центральна вена, можливо, е, ресусцитація через е, е, венозний катетер широкого е, просвіту, який встановлюється периферично. Знову ж таки, після встановлення катетеру проводять першу таку більш інтенсивну рідинну ресицитацію протягом перших 30 хвилин, а потім вже визначають темп проведення інфузії. І за рекомендації ВОЗ для мало розвинених країн із низьким бюджетом, якщо нема можливості встановити винозний досвід, то тоді встановлюють внутрішньокістковий доступ, особливо для дітей. В чому тут полягає нюанс в розвинених країнах завжди можна встановити центральний винозний доступ під УЗД-контролем. В Україні така можливість є приблизно зараз, десь лише в третині лікарень, і відповідно встановлювати. Центральний венозний доступ на етапі ресурситації, коли це може зайняти час, це є в цьому якісь певні моменти за та проти, тому ВОЗ рекомендує в тому числі і кісткові внутрішньокісткові доступи. Центральний венозний катетер, хоча і є в Україні ну, таким базовим принципом, без якого в інтенсивній терапії хворим. Ну, вважають, що не можуть лікуватися, але це положення до певної міри переглядається. Вважається, що основною вимогою доведення вазопресорів є центральний венозний катетер і навіть ця Норма, яка здавалася раніше непохитною, теж піддається контролю, піддається перегляду, і на цьому ми зупинимося дещо пізніше. Ну і знову ж таки центральний вінозний тиск більше не входить в цільові параметри так званої «goal-directed» Illegal directed resuscitation, тобто ранньої цілеспрямованої рідинної ресуцитації. Отже, що може покращити перфузію тканин, відповідно, зменшити дисфункції органів та систем щодо присепсісу та септичному шоку. Перед усім це є кристалоїд, оскільки найчастіше йде вазу найчастіше йде втрата рідини в. Інтерстиційний простір або втрата рідини з якимось іншими спотовиділеннями, з, з блювотою, рвотою, з проносом всі ці, ці симптоми можуть бути навіть при коронавірусній хворобі. То якщо пацієнт досягає критерію сепсис, особливо септичного шоку, то ресусцитація кристалоїдом це є номер один лінії лікування. Але але скільки проводити ресуртацію в цьому питанні є певний перегляд. Якщо раніше ресурситацію проводили до нормалізації артеріального тиску, то на сьогоднішній день дивляться щодо вибору того об'єму, яка хоча б. На якійсь певній мірі його не відновить, а стабілізує. А якщо він нам недостатній, або, на думку лікаря у пацієнта, недостатній тиск, то скоріше переходять до вибору вазопресорів, на чому ми зупинимося чуть далі. Інотропи при сепсісі вживаються рідко, але знову ж таки при коронавірусній хворобі це значна частка людей літнього та старечого віку, в яких є серцева недостатність. Тому відносна частка пацієнтів, які будуть потребувати інотропи, дещо вища, ніж при сепсисі інших генез, іншого генезу. Ну і трансфузійна терапія на, насправді в. Необхідна в дуже близької частки пацієнтів з анемією, що існувала, або з посиленням хронічної анемії, і на цьому питанні ми детально зупинятися сьогодні не будемо. Отже, рання ресусцитація – Повинна окрім інфузії, плюс-мінус вазопресорів рідше інотропів включати додаткового раннє введення антибіотиків. В принципі, це стосується і пацієнтів навіть з коронавірусною хворобою, тому що ми на етапі прийому пацієнта з септичним шоком не можемо знати, чи є там додаткова бактеріальна інфекція, чи її нема а в подальшому з антибіотиком ми будемо вже визначати цілеспрямовано. Отже, в лікуванні дорослих є ряд загально визнаних настанов і так званих таких клінічних протоколів або таких наборів рекомендацій, які об'єднують під англійським словом «bundles». «Bundles» – це як пучок або низка, низка заходів. І вони періодично переглядаються такою європейською спілкою, яка називається «Surviving Sepsis Campaign», тобто товариство підвищення виживання при сепсісі. І ключовими з цих позицій є підтримання артеріального тиску до середній рівень понад 65 мм міліметрів тутного стопчику. Це десь. 90 на 50, якщо таке найчистіше значення при нашому вимірюванні, нормалізація діурезу, нормалізація швидкості наповнення капілярів, відсутність, скажімо так, якщо на у шкірі з'являється певна плямистість в, на, на шкірі внаслідок гіпоперфузії, то ефект, критеріями ефективності є відсутність цих плям, якщо ефективна рідинна ресусцитація. ну і покращення самопочуття, зменшення порушення свідомості, більш стабілізація артеріального тиску, в принципі, Іноді за критерієм систолічний тиск беруть не менше 100 мм ртутного стопчику, що свідчить про, як -то кажуть, ефективність стабілізації. Ну і при рідинній ресуртації слід правильно вибрати тип рідини. Якщо до недавнього часу існували якісь певні, як то кажуть, конкуренції між кристалоїдами та альбоміном, то сьогоднішній день, особливо при коронавірусній хворобі, слід сконцентруватися передусім на ресуситації кристалоїдами, ліпше збалансованими ліпше як Рінгера лактат або якісь ацетатні засоби. Іноді звертають увагу на те, щоб ці засоби містили всі електроліти, тобто і, і не тільки натрій, а і калій, і магній. Інша вимога до збалансованих засобів. Чим більш він збалансований, тим менше там хлору. Іноді навіть за рахунок лактату. Тобто забігаючи наперед, скажемо, що навіть при лактатацедозі внутрішньовенне введення рінгеру-лактату, той лактат, який перебуває в Рінгері, він не напряму так уже посилює сам ацедоз. Тобто є лактатний буфер, і тому рінгер лактату стоїть в першій лінії. Альбумін. Все ж таки не настільки ефективніший в відновленні серцевого викладу, Він більш дефіцитний, він більш дорогий. Він, напевне, що буде малодоступний в період епідемії чи пандемії коронавірусної хвороби, особливо в період масового, чи навіть численного, і особливо масового надходження хворих. Гіпотонічні розчинини не застосовуються для запобігання набряку мозку, не слід застосовуватися, застосовувати напівсинтетичні колоїди, такі як розчини гідрокси і навіть желатину, які до недавнього ще років п'ять назад були, так сказати, можливо, а років десять назад були, як то називається, першою лінією рідинної ресурситації. Отже, чим відрізняється ресусцитація від звичайної інфузійної терапії? Ресусцитація включає в себе скоріше підвищений темп інфузії і скоріше швидке відновлення. Тому розглядають такі часові рамки від 30 до 60 хвилин. І за цей час слід пацієнту ввести від 20 до 30 мл на кілограм. Тобто на середню масу тіла 80 кг за 30-60 хвилин слід ввести від 1 літр 600 мл розчину Рінгера чи ацетатного розчину до 30 мл на кілограм, це 2 літра 400. Не обов'язково доводити цю інфузію до верхньої межі 30 мл на кілограм за умови, якщо введення 20 мл на кілограм спрацювало, і артеріальний тиск стабілізувався достатньо, з'явились сечовиділення. Або зменшились інші критерії там чи симптоми семтичного шоку, як це холодний липкий піт, там плямистість, там відновилася швидкість а, відновлення а, плями при натискуванні на ногтєву ложу, ну і а, тому подібне. Якщо а, рідину вводять з контролем а, серцевого викиду то іноді е, ці 20-40 мл на кілограм вводять в, е, навіть періодичними болюсами і дивляться е, через 250 чи 500 мл, чи є суттєве покращення, чи ще немає. Якщо нема, то роблять наступний болюс до е, досягнення е, цих е, рекомендованих об'ємів. А в подальшому вже вирішують питання про необхідність застосування вазопресорів чи можливо інотропних препаратів. Якщо пацієнт з коронавірусною хворобою надходить в стані септичного шоку, і коли це ще нема, численного чи масового надходження, то лікар безумовно повинен перевірити Симптоми адекватної чи навпаки неадекватної скоротливості міокарду, і чи відповідає хворий підвищенням артеріального тиску і серцевого викиду на покращення притоку до серця на волемічну нагрузку. І це об'єднують в так звану інтерпретацію кривої старлінга, тобто є стандартна така крива старлінга і визначають на якій частині криві. Знову ж таки, за умови обмежених ресурсів, використовують більш такі прості стандартизовані підходи. Отже, з більш детальним вниканням серцевих викиди інтерпретації кривої старлінгу, чи з менш детальним, але лікар повинен дати відповідь на, чи, на запитання. Чи відповів пацієнт на інфузію цього болюсу чи цього об'єму, і це дає вже можливість так званого прогнозування подальшого лікування, тобто слід спрогнозувати, чи потребує хворий вазопресорної підтримки, чи такого не потребує. Раніше ви визначали центральний винозний тиск як метод моніторингу. А зараз радше дивляться ультразвуковим датчикам через черевну порожнину на просвіт нижньої порожнистої вени. Ну, є декілька неінвазивних методів контролю серцевого викиду, на яких ми тут не будемо зупинятися. Із простих методів ми ліпше зазначимо. Дуже популярний за останні п'ять років: так званий тест з підняттям ніг, тобто, чи визначитись нам, що пацієнту можна зупинити на інфузії, наприклад, один літр, 15 мл на кілограм, чи треба 20 мл на кілограм, півтора літра, чи всі мл мл на кілограм 2-2,5 літри, то можна після першої ж інфузії або навіть ще до першої інфузії просто підняти пацієнту ноги. Підняття ніг збільшує винозне повернення до серця якраз на ті самі 500 мл. Якщо піднявся артеріальний тиск, піднялася амплітуда хвилі пульсоксиметрії чи більш надійні такі апаратні. Методи оцінки цієї самої хвилі пульсоксіметрії, а ще надійніше – визначення серцевого викиду, за, ну, як то кажуть, за різними е методами. Отже, е коли серцевий викид піднявся на піднімання ніг, значить, напевне, що хворий е Отримає користь від е, болюсного введення рідини, або від як це е, як то кажуть, рідинної ресуситації, якщо вона не спрацювала, можливо слід ще раніше визначити питання про вазопресори плюс-мінус е, інотропи. Отже, динамічні параметри серцевого викиду та інших показників діяльності серця найчастіше отримують з використанням трансторакального ультразвукового дослідження. Є спеціальні протоколи бажано залучити або спеціаліста з УЗД-діагностики, або анестезіолога, яким це володіє, і це у багатьох випадках дасть можливість швидше стабілізувати артеріальний тиск. І в певних випадках не перелити хворого надмірною кількістю рідини. Центральний винозний тиск знову ж таки багато десятиліть був методом контролю винозного притоку номер 1 Але чим далі, тим все більше досліджень вказують, що добрий венозний приток може бути при відносно низькому центральному винозному тиску, особливо на самостійному диханні. А високий артеріальний тиск, центральний венозний тиск, може бути не гарантувати достатнього притоку венозної крові. Наприклад, при штучній вентиляції з високим ПТКВ, наприклад, ПТКВ понад 10, і центральний венозний тиск, ті самі 10 см в водного стопчику, не, нічим не гарантує, або у пацієнтів тучних або з. Абдомінальною гіпертензією. Отже, інфузійну терапію слід проводити індивідуалізовано, спираючись на повторну оцінку клінічних ознак, наприклад, покращення перфузії при вливанні при вливанні рекомендованих 20-30 мл рідини за перші 30-60 хвилин. Що зробити, якщо артеріальний тиск залишається менше 65 мм ртутного тут стопчику, тобто менше, ніж, наприклад, 90 на 50 мм ртутного тут стопчику, тоді підключають вазопресори. Вазопресори раніше наполягали, і це повинно бути як аксіома, що вводяться лише через центральну вену. Але на сьогоднішній день в багатьох випадках доведена безпечність короткого. Що значить коротка Це годину, можливо, дві години. І, як то кажуть, малодозового – це коли низькі чи середні дози вазопресорів інфузії через навіть периферичну вену. Тобто частота оцих всіх ускладнень та некрозів, які іноді раніше зустрічалися, вона не така вже і висока. І тому в багатьох випадках. Навіть при коронавірусної хвороби вживання, використання вазопресорів може бути проведено через периферичну вену і що відповідає стандартам або рекомендаціям ВОЗ. Нагадуємо, що рішення про вазопресорну підтримку повинно здійснюватися після початкової рідинної ресуситації. Вибір вазопресорів. Безумовно, що на сьогоднішній день найбільш популярним і, як то кажуть, найбільш вивченим серед вазопресорів є норадреналін або норпинефрін. Він десь на 80% володіє альфа. Адреномімітичної активності, яка супроводжується вазоконстрикцією, підвищенням артеріального тиску. Знову ж таки, вазоконстрикція венозних судин збільшує приток крові до серця. Знову ж таки, якщо збільшений приток крові, то нормальне серце його викидає краще. А 20% бета 1 адренергічної активності норадреналіну частково сприяє покращенню. Чи підсиленню серцевого викиду. Як правило, цих 20% достатньо, і баланс 20 на 80, який є в норадреналіна, чи не ідеальний при септичному шоку. В чому може бути проблема? Проблема може бути в тому, що норадреналін доступний далеко не в всіх лікарнях, ціна цього препарата значно вища, ніж, наприклад, простого адреналіну. Тому в умовах численного чи Масового надходження хворих, коли нема норадреналіну, його треба якось замінити. Чим його точно не слід заміняти? Це не слід заміняти дофаміном, який, можна сказати, річками лився внутрішньовенно хворим в 90-х роках, в 80-х роках минулого століття, навіть десь до 2010 року все ще можна було десь там зустріти. Дофамін програв всі порівняння дослідження і не тільки норадреналіну, а навіть адреналіну. Тобто альтернативним при сепсисі і септичного шоку може бути адреналін, хоча є пару застережень. Адреналін, його альфа- і бета-адренаміметичні активності десь там варюють, але вони десь приблизно еквівалентні і залежать від, від доз. Чим це нас не влаштовує? Недостатньо альфа-адреноміметичної активності не відразу він може підняти артеріальний тиск. А надмірна бета адренергічна активність наскільки стимулює серце, що серцевий викид зростає, і це є перенавантаження на серцевий м'яз, і в тому числі що супроводжується ну, певними якимись побочними ефектами, наприклад, підвищується більше лактатемія. Вирівняти або компенсувати оці рівні можливості альфа і бета адренергічної активності можна до адреналіну додати, наприклад, мезотон або фенілефрін, і він посилить саме альфа, адренергічну активність, додатковий фенілефрін, і знову ж таки буде це як при адреналіну співвідношення 20 на 80, яке нам потрібно у певної категорії хворих. В яких є серцева недостатність? І серце все ще не зможе викинути весь серцевий викид навіть при помірному підвищенні, ну скажімо так, вазоконстрикції, наприклад, тим самим мезотоном, то цього мезотону не слід додати багато, тобто слід залишити в ті ефекти адреналіна, коли, наприклад, альфа-адренаміметична активність буде лише трошки перевищувати бета-адренаміметичну бета активність. Оця достатня бета-адренаміметична активність вона сприятиме серцевому викиду, сприятиме покращенню перфузії органів та тканин. Інші препарати, такі як вазопресин, ну їх вони є складними в дозуванні, доказова база їх обмежена, і при коронавірусній хворобі, принаймні в Україні, особливого великого місця для вазопресину, напевне, ще немає. Ключовим є не стільки вибор препарату або його дози, стільки вибор адекватності або відновлення рівня середнього артеріального тиску. Якщо ми казали, що ключовим середнім артеріальним тиском нижче якого вже є септичний шок, а вище якого вже є нормалізація перфузії, є десь рівень САД 65%. Міліметрів тут на стопчик. Отже, вазопресором треба підняти його чуть вище, ніж 65, але не вище, ніж 70, оскільки то вже буде великі дози вазопресору. І така надмірна активність серцево-судинної системи, напевне, що не бажана. І цьому є вагома. Доказова база. Тобто вазопресори слід титрувати потрошку, щоб досягнути артеріального тиску понад 65, але не вище 70-75 мм штутного стопчика. Тобто тиск понад 100 на 60 не завжди бажаний, або, скоріше, не потрібний при цьому самому сепсису та септичному шоку. Інотропна підтримка, ми вже зазначали, що вона є складовою частиною вазопресорної підтримки, навіть той же мезотон, який має лише альфа-адреноміметичну активність, за що за рахунок скажімо так, констрикції винозних судин по всьому організму. Зменшує об'єм цих відносних судин і значна частка крові, там ті самі 250, а то й 500 мл, щохвилин більше притікають до крові, не застаються в венах. Але якщо підняти артеріальний тиск понад 65, але до 75, наприклад, чи 70, то серцю літніх людей або людей з серцево-судинною недостатністю напруження. Скорочення міокарду недостатнє для прокачування через вже трошки звужені судини. Тому іноді треба інотропну підтримку. І препаратом номер один є добутамін. Розпочинають з дози десь 2,5 мікрограми на кілограму хвилину. Знову ж таки. Складно вибрати дозу інфузомат в період масового надходження хворих, тому введення добутаміна титрують за певними показниками серцевого викиду, і це може бути як ультразвукові показники, так і якісь більш прості клінічні ознаки, особливо якщо їх контролює досвідчений анестезіолог. Серцевий викид прагнуть нормалізувати. А підняти його понад норму, як це було років 10-15 назад, вже не прагнуть, оскільки така стратегія не довела своєї ефективності. Чи є місце в трансфузії, гемотрансфузії під час сепсису та септичного шоку? Так, безумовно, що певна вузька категорія хворих має хронічну анемію при, скажімо так, гемоглобінні. 70 грам на літр та нижче. І на фоні септичного стану цей, цей рівень гемоглобіна вже недостатньо для забезпечення, скажімо так, киснем органів та систем. І якщо гемоглобіну недостатньо, то винозна кров, яка повертається, повертається до легень, вона має наскільки мало кисню, Зв'язано з гемоглобіном, коли сатурація цієї винозної крові зменшується понад нижче 50%, що сама ця занадто синя гіпоксимічна дезоксигенована кров, може бути фактором ушкодження легень, і вона сприяє. Прогресуванню респіраторного дистрес синдрому при тот же коронавірусної хвороби. Тому у людей з анемією це не завжди може бути 70, а навіть в певних категоріях трошки вищий гемоглобін 80 чи близько того. Трансфузія еритроцитарної маси може покращити оксигенацію і знову ж таки тим самим зменшити ушкодження легень. І прагнуть підвищувати гемоглобін десь до рівня. 90, максимум 100, тому що подальша нормалізація гемоглобіну за рахунок більш масивних гемотрансфузії не покращує результати лікування. Ну і нарешті, щоб підкреслити важливість вазопресорної підтримки і можливість її проведення в периферичну Вену, ми закликаємо звернутися до возівської презентації на сайті центру громадського здоров'я, де цьому присвячено декілька окремих слайдів, щоб ви Глибоко переконались в безпечності і в багатьох випадках успішності такого підходу, на особливості перебігу сепсису та септичного шоку у вагітних та дітей, ми не зупиняємось, ми, ви можете переглянути це самостійно. Отже, у дорослих при поєднанні. Сепсису або септичного шоку з масивною вірусною пневмонією, можливо, додатковим поєднанням, з респіраторним дистрес-синдромом, рідинна ресуситація несе в собі певні ризики. Тобто. Надмірне введення внутрішньовенної рідини збільшує набряк тканин, і особливо для нас важливо набряк легеневої тканини. Якщо є набряк легеневої тканини, то це супроводжується зниженням оксигенації, тобто посиленням гіпоксемії. Знову ж таки, якщо є серцева недостатність і перенавантаження правих відділів серця, то надмірна рідина може навіть призводити до декомпенсації. Так сказати, роботи правих відділів і е, посилення набряку легень. І знову ж таки, е, взагалом, ці всі ускладнення супроводжуються підвищенням е, часу перебування в лікарні, і, в тому числі, навіть в певних е, дослідженнях продемонстровано, що надмірна інфузія рівень смертності не знижує, як ми то сподівалися, а може навіть е, підвищує. Тому. Такою загальною стратегією вибору Темпу інфузії, або доз інфузійних препаратів для внутрішньовенної інфузії, є так звана стратегія РОЗ, яка українською мовою звучить як порятунок оптимізація, стабілізація і дескалація. І вона детально описана на слайді, який ми пропонуємо вашій уваги. Отже, в порятунок ми можемо трошки наводнити організм. В стадії оптимізації ми вже повинні цілеспрямовано дивитися на темп інфузії. При стабілізації ми скоріше прагнемо обмежити темп, якщо треба ввести вазопресор. І не забуваємо про фазу деескалації, де виведення надмірної людини при дистрес-синдромі. Напевне, вже ми надіємося на етапі одужання і загоєння, ушкоджень легень, можливо, може викликати певні проблеми, тому що ця рідина не тільки в легенях, а й в периферичних тканинах. І тут можуть в пригоді стати якась постійна інфузія фуросеміду. Можливо, на цьому етапі, якщо є ресурси і не не таке численне чи масове надходження хворих, навіть альбумін. Можливо, якщо це одино, одиничні хворі, і стаціонар має е, всі можливості екстракорпорального виведення рідини, то це може бути плазмофільтрація е, і е, інші екстракорпоральні е, методи, які об'єднують детоксикації та е, е, їх е, різновидності. Принциповим питанням е, при лікуванні септичного шоку є е, Питання, чи вводити кортикостероїди чи ні. Якщо при вірусних хворобах взагалі, в тому числі вірусних пневмоніях, чітко кажуть ні. При респіраторному дистресі синдром, який не ускладнюється септичним шоком, чітко кажуть ні. То при а, септичному шоці, навіть при сепсисі, чітко кажуть ні кортикостероїди. Але при септичному шоці. Кортикостероїди, зокрема препарат гідрокортизон, який має не тільки глюкокортикоїдну активність, яка, в принципі, можливо, тут і не головна, а ще й мінерал активність, яка дозволяє підвищити чутливість рецепторів в артеріолах до норадреналіну чи адреналіну. Так от. Оця мінерал-кортикоїдна активність, гідрокартизони у певної частки хворих, напевне, що це половина, то й менше половини, на жаль. Але зможе підняти артеріальний тиск і десь там може дати надію на зменшення рідин, об'єму рідинної ресусцитації чи дозу запресорів. Тобто заради цієї половини хворих. Які можуть позитивно відреагувати на введення гідрокортизону, його можна ввести пробно під контролем артеріального тиску серцевого викиду, і якщо його введення протягом 6 годин супроводжується покращенням, наприклад, артеріального тиску, то це ведення гідрокортизону можна подовжувати декілька діб. Якщо воно не підняло артеріальний тиск, його слід припинити. Але навіть якщо ми вводимо гідрокортизон, то є певні застереження. Зокрема, не слід призначати високі дози гідрокортизону, тобто стелею дози гідрокортизону, найбільшою дозою повинно бути 300 мг в день на добу. Дози повинні бути або менше, або не вище 300 мг. Ще раз підкреслюю, не слід застосовувати гідрокортизон при сепсисі, який не супроводжується септичним шоком, який там, де нема значного підвищення лактату і потреби в вазопресорах. Не слід а, використовувати для лікування а, в, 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 в просто грипозну пневмонію пневмоніту, чи пневмонії, чи полісементарний пневмоній, чи навіть дистрес-синдром, жодних глюкокортикоїд і це все стосується навіть гідрокортизону. Тобто, ми е, хочемо е, підтримати рекомендації ВОЗ і закликати їх застосовувати і дозувати. Гідрокортизон лише для вузького сегменту хворих з септичного шоку, і то лише тих, які дали позитивну відповідь на його короткочасне застосування. Наступне важливе питання це гіперглікемія, яка часто виникає при сепсіси. І гіперглікемія, така як 10 мл на літр та вище, може супроводжуватися цілою низкою ускладнень, тому зазвичай вона потребує якоїсь корекції. Корекція може бути як звичайна інфузійна терапія, яка не містить розчинів глюкози, так і цілеспрямована, низькодозова інсулінотерапія. терапія. Ну і нарешті ще раз хочемо наполегливо рекомендуємо вам скачати презентацію, переглянути її детальніше, і переходимо до підсумків. Отже, при септичному шокі вкрай важливим є саме рання антибіотикотерапія, особливо, якщо ми не можемо виключити бактеріальну пневмонію. Так. Ми підтвердимо за аналізами, за клінікою, за анамнезом і контактом, що це не бактеріальна інфекція, і ми тоді можемо цю антибактеріальну терапію призупинити. Тобто, але одноразове введення антибіотика можливо доцільно навіть при ізольованій коронавірусній інфекції, допоки ми не виключили, або як це називається, не звели до мінімуму ризики бактеріальної інфекції. Друге рання рідинна ресурситація. Так, на легені це буде можливо ризиковано до певної міри навіть шкідливо, але на посиленій оксигенації ми все ж таки прагнемо відновити перфузію органів систем. Чому тому, що збільшиться серцевий викид, і кров буде приходити до легень більш оксигенована. Тобто сатурація крові, яка повертається по порожнистим венам до легень, підвищиться понад 50%. Це вже запорука стабілізації функції легень, а не їх ушкоджені, як це було б, якщо сатурація крові, що повертається менше 50%. Наступне. Клінічні симптоми рідинної ресурситації, зокрема підвищення артеріального тиску і зменшення симптомів гіпоперфузії, як за клінічними симптомами, так і за амплітуди пульсоксіметрії, за рівнем лактату, за іншими аналізами, дозволяє вчасно призупинити інтенсивне ведення рідини. Можливо, де треба перейти на застосування вазопресорів. Ну і якщо стан хворого змінюється, дивіться лекцію про моніторинг, то лікування теж повинно за принципом своротного зв'язку змінюватись. І поєднання лікування з моніторингом, і знову ж таки моніторинг дає змогу змінити лікування. Лікувати це більш цілеспрямоване, отже. Ефективно. Ну, сподіваємося всім, що ви з честю вийдете з цієї складної ситуації з тяжкими коронавірусними пацієнтами, навіть якщо на фоні полісегментарної пневмонії ГРДС буде сепсис, септична шоку. А з Божою допомогою ми успішно подолаємо ці складнощі. Дякую за увагу.